Юлія Воронова – лікарка-рентгенолог, лікарка-подолог медичного центру «Ріамед». Проходила практичне навчання з подології в Німеччині. Вважає, що професійний медичний догляд та своєчасне лікування проблем стопи дозволяє запобігти багатьох ускладнень та зберегти здоров'я опорно-рухового апарату. Тож, дозвольте, я представлю, до нашого ефіру долучилася Юлія Воронова, лікарка-подолог. Доброго ранку. Отож, що це, хто це за лікар такий, лікар-подолог, і з якими проблемами до вас найчастіше звертаються пацієнти? Доброе утро. Врач-подолог – це дуже давня професія. На самом деле, це наука о стопі, о здоров'ї вашої стопи, ваших родственників. Анатомофизиологические особенности ногтей, кожи, опорно-двигательного аппарата. То есть все то, что касается не только патологии, которая появляется с какими-либо заболеваниями внутренними, ну и в принципе здоровые люди ко мне тоже приходят, которые просто следят за гигиеной своей стопы. Тобто ми можемо сказати, що якісь проблеми зі нашими стопами, вони ще впливають на на внутрішні органи, так? Наоборот. Навпаки, да. Навпаки. То, що йде знутрі, воно все виходить на кожу, так скажемо. Кожа показує патологію. Тобто буває і наоборот, приходить ко мені чоловік, він навіть не знає, що у нього внутрі. Ми, смотря на його стопи, определяємо. І таким образом чоловіка просто наталкиваємо на послідуще лечення і робимо йому, так сказати, краще будущую життя, улучшаємо качество. Ви зараз дивували, чесно кажучи, говорячи про це, тому що я цього не знала. З якими найчастіше проблемами наших стопів до вас звертаються? От які вони найпоширеніші? Чаще всього це сахарний діабет, заболівання щитовидної желези, гіпергідрози, в народі повищена потливість. Люди дуже цього стесняються. Грибкові заболівання ногтей. На самом деле, це такі проблематика така, люди бояться цього, бояться показати свою проблему. А коли з цим сталкиваються, на самом деле нічого страшного немає, і ми все быстренько рішаємо в течение від місяця до, звісно, буває затягується, якщо це проблема з хорошим ногтем, то і до 18 місяців. А так, все рішаємо. І на самом деле патологія відкрила для мене, я ще узнала об этом на третьому курсі університету, і я не дуже розуміла, что это, как это, а когда я нырнула в это глубже, то на самом деле это очень интересно, самое главное, что это улучшает качество жизни клиента, пацієнта. Давайте ми теж якось спробуємо надати поради нашим глядачам, щоб покращити і їх життя, коли варто звертатися до лікаря-подолога. От я, наприклад, якщо симптоми грипу, ми їх знаємо, ми з ними звертаємося. Як бути в даному випадку? Я призиваю людей просто посещать подолога с целью профилактики, для того, чтобы не допускать заболеваний стопы. Если есть какие-то уже нарушения, необходимо обратиться, чтобы их диагностировать. И момент того, что хотелось бы, конечно, чтобы просто люди ухаживали гигиенически за своими ногами, чтобы это было красиво, чисто и, главное, чтобы это было здоровье. Так, ну от на цьому давайте ще зупинимося, як доглядати за своїми ніжками, тим паче в літній сезон. Чи можна носити на високих підборах взуття? Отож, давайте спочатку з догляду розпочнемо, як доглядати правильно потрібно. Уход в целом, это 80% успеха, это если это домашний уход. То есть это правильно подобранные крема, это правильно подобранные капли для ногтевой пластины. Вот. И, естественно, если вы ходите к специалисту, то это обязательно придерживание стерилизации, дезинфекции всех уровней, для того, чтобы потом не обрести себе новые какие-либо проблемы. Каким чином это делать? Давайте так. Домашний уход, то, что заключается в кремах и в использовании капель для ногтевой пластины, отсутствие неудобной обуви, к сожалению, это наш бич, обувь очень неудобная, она узкая, отсутствие обуви на каблуке, к сожалению, тобто, женщины. Це протипоказано взагалі, так? Але якщо варто вже одягнути, тому що ми всі жінки, і я зараз сиджу на підборах, як підготувати свої ноги для того, щоб декілька часів, годин побути на високих підборах? Підготувати ви їх не зможете, тільки після того, як ви поносите обув на каблуки, після того ви можете зробити рефлексомасаж стоп, розгружаючі крема, які охлаждають, і ваша
ваша стопа тогда будет уже после ношения каблуков чувствовать себя комфортно. Тобто ви взагалі не рекомендуєте носити взуття на підборах в будь-якому випадку. Хоча я теж ношу якісь виходи, праздники, я теж ношу обувь на каблуки і вважаю це абсолютно нормальним, но к сожалению, да, это ну, не очень хорошо. На жаль, що говорити, краса, вона така штука, догляд за ногами в літній сезон і зимовий період якось відрізняється кардинально чи ні? Кардинально на що звертати увагу? Отличається тільки в тому випадку, якщо у вас міняється кожа стопи в залежності від сезону. Так кардинально ні, не міняється. Добре, а давайте ще таке запитання, діабетична стопа. Що це таке? Що це за такий ефект? Синдром диабетической стопы наблюдается у людей при сахарном диабете, уже осложненные варианты. То есть трофическая язва, то, что приводит к гангрене и к ампутации. Поэтому вот на этом этапе до трофической язвы, пока она еще не возникла, необходимо посещать подолога. Что делать, если много мозолей на ногах, как их быстро позбутися, и что сделать для того, чтобы они не были такими безболезненными? Мозоль удаляется посредством инструментария. Фрез, накладывается специальная разгрузка, так называется это перевязка в народе, и специальные крема, которые расщепляют корень мозоли, и люди об этом забывают навсегда. Якщо не видаляти його, народні методи лікування, які ми використовуємо вдома, чи доречно і корисно їх використовувати, чи ні? Чи одразу варто звертатися до лікаря? Із опиту можу сказати, що народні методи не працюють, вони видаляють тільки верхушку айсберга, а все те, що глибоко і безпокоїть пацієнта, клієнта, то воно не уходить нікуди. Поэтому ее необходимо именно удалять. Так. Никакой жидкий азот, ничего это не приносит положительного эффекта. І ще одне запитання, чи корисно ходити влітку по піску для того, щоб доглядувати за своїми ніжками? Таке ще запитання. Момент осмотра, нет, а вот рефлексомассаж стоп, то да. Можно считать, что песок, галька делает, влияет на вот эти микроточки. І ви таким образом просто получаєте якийсь релакс. Так, давайте ще раз підрезумовуючи нашу розмову, від вас наостанок для наших телеглядачів корисні поради, як правильно доглядати за своїми стопами, для того, щоб вони були гарні і ми не мали таких проблем, як грибок і інші захворювання та інфекції. Естественно, это гигиенически осмотр вашей стопы, то есть если вы не можете это делать дома самостоятельно, надо обратиться к специалисту. Ну вот если вдома, да, если мы проводим вдома, что там має бути не так або так, если мы ее ну, просто передивляемся сами себе вдома. Главное, чтобы вас ничего не беспокоило. Так. Если вы видите, что у вас нету зуда, неприятного запаха, повышенной потливости, изменения цвета ногтя. Яким має бути колір? Цвет кожи должен быть нежно-розовый, не должно быть мокнутие, то есть она должна быть сухая, она не должна быть повышенной сухости, то есть не должно вот образовываться гиперкератозы, так скажем. Не должно быть шелушений, ноготь должен быть красивый, гладкий, блестящий, без патологических включений. Так. Если у вас такая стопа, значит вы здоровый человек. Зараз всі дружно перевіримо, що там у нас з нашими ніжками, чи все гаразд, принаймні я цим почну займуся. Дякую вам, я нагадаю, що в нашій ранковій студії була Юлія Воронова, лікарка подолог. Дякую вам за ваші поради. Тобто виявлялося, начебто, а ми можемо по наших стопах зрозуміти, які хвороби ще нас хвилюють. Ми вам дякуємо за ваші відповіді. Вам. Бережіть себе, слідкуйте за собою.